вітаємо усіх, хто долучився до ефіру Першого Подільського. Найважливіші теми цього дня до вашої уваги за мить. Активістку з Кам'янеччини Вікторію Кохановську, котра у столиці брала участь у мітингах на підтримку УПЦ, затримали правоохоронці. Про це повідомляє декілька джерел. За словами адвокатів, Кохановську затримали через підозру в хуліганстві. Нагадаємо, раніше в одному з інтерв'ю жінка заявила про те, що влади в Україні не буде, а територію нашої держави потрібно поділити і віддати сусіднім державам. Напередодні 19 квітня після візиту до Києво-Печерської лаври представників комісії від Міністерства культури, котрі опечатали один із корпусів на території лаври, група осіб зламала ролети, що закривали двері приміщення і вдерлася всередину. У поліції Києва проінформували, що найактивнішими хуліганами-учасниками акції виявилися двоє жінок і двоє чоловіків. За словами очевидців, серед них була і Кохановська. На фейсбук-сторінці Української православної церкви теж заявили, що правозахисницю Кохановську викрили під час трансляції прямого ефіру. Її забрали. Поліція. Як додають правоохоронці, за даним фактом події розпочато розслідування. Винуватцям може загрожувати позбавлення волі на строк до 5 років. На Хмельниччині шістьом поліцейським оголосили підозру у побитті затриманого. За даними слідства, у 2022 році правоохоронці виїхали на місце ДТП у Шепетівці. Винуватець аварії виявився нетверезим. Для освідування та надання невідкладної допомоги його доставили до лікарні. Затриманий поводив себе зухвало, опісля чого на нього одягли кайданки. За неналежну, на думку правоохоронців, поведінку чоловіка повезли до районного відділку. До приміщення по черзі заходили колеги поліцейських та били затриманого. Унаслідок цих дій у постраждалого було травмоване обличчя. З'явилися численні синці на тілі, травми суглобів. Наразі вирішується питання про відсторонення підозрюваних від займаних посад та про обрання їм запобіжного заходу. Депутати Хмельницької районної ради провели 11-ту чергову сесію. Обранці винесли на порядок денний понад 60 питань. Розглянути їх вдалося за 3 години. Не обійшлося і без бурхливих обговорень та дискусій. Що підтримали та залишили на доопрацювання, дивіться далі. Одинадцяте сесійне засідання депутати Хмельницької районної ради розпочали урочисто. З гімну та хвилини мовчання на честь полеглих воїнів. На порядок денний винесли небагато, немало – 61 питання. Однією з перших розглянули програму соціально-економічного розвитку Хмельницького району на 2023 рік. Конкретно, от, щоб назвати цифри, ми по цифрах не працювали, тому що це досить великі цифри. Це мільйони, десятки мільйонів гривень. Ви голосуєте сьогодні за програму в цілому. Якщо завтра буде потрібно озвучити його в цифровій, немає питань, ми її озвучимо. У залі зареєструвалось 42 депутати. Наріжним каменем стали більше десятка земельних питань, низку яких обранці не підтримали. Зокрема, тривали дискусії щодо Ярославського цегельного заводу. Консенсусу депутати так і не досягли. Просто під час сесії кілька депутатів склали свої повноваження. Виключити Герасимчук Лесю Олександрівну з голови постійної комісії з питань економічної політики, бюджету, фінансів, торгівлі, розвитку середнього та малого бізнесу у зв'язку з достроковим припиненням повноваження депутата Хмельницької районної ради. Значна частина питань, як зазначили окремі обранці, очікували свого рішення майже рік, адже були внесені ще у 2022 році, та й організація процесу бажала кращого. Питання всі були дискусійними і, скажімо так, ми неодноразово наголошували на тому, що усі спірні моменти мають відбуватися на комісіях. Тобто комісії відпрацювали корисно, сьогодні відбулася президія, яка підсумувала рішення усіх комісій і, відповідно, сьогодні вийшли в пленарне засідання з напрацюваннями, які сьогодні задовольнили усі фракції районної ради. Голова Хмельницької районної ради каже, сесія минула досить продуктивно та конструктивно, навіть якщо враховувати усі дискусії. Все ж таки ми знайшли спільно по всім питанням згоду і змогли цю сесію провести. Надважливу, надзвичайну сесію. У нас депутати активні, мають своє бачення, свою позицію,
також проводять активно свою роботу в територіальних громадах, тому я можу тільки подякувати за цю активність і маю надію, що між нами буде подальша співпраця. На завершення засідання обранці обговорили наступні дії та напрацювання. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський». У Кривачинцях Війтовецької тергромади вшанували пам'ять полеглого борця в російсько-українській війні. Обірвалося життя Василя Василенка під час виконання бойового завдання поблизу села Давидів-Брід на Херсонщині у жовтні 2022 року. У день його народження в рідному селі відкрили пам'ятну цифрову дошку. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Більше 200 жителів Війтовецької громади зібралися у Кривачинцях, аби вшанувати свого героя – Василя Василенка, котрий загинув, обороняючи Україну. У день його народження в рідному селі відкрили цифрову меморіальну дошку на честь захисника. Через QR-код можна переглянути фільм про життя і військову службу Василя. Ще у 2014 році Василь збирався добровольцем, та тоді не сталося. А ось у липні 2022 року доєднався до 86-го батальйону 106-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. За місяць до загибелі Василь побував вдома у короткотерміновій відпустці. Очі були зовсім інші, зовсім. Він мало що розказував, тому що він дуже нас оберігав, дуже. Ні мені, ні дітям. Він не міг розказувати того, що там відбувається. Кожну хвилиночку намагався з нами провести. А вже як їхав, він завжди говорив приємні слова. А коли їхав, сказав до мене: «Пам'ятай, ти в мене, в моєму серці». Василь брав участь у блискучому контрнаступі Збройних сил на Харківщині. Воював під Балаклією в населених пунктах Байрак, Гусарівка, Щурівка, Вільховатка. Також був під Куп'янськом. Після відпустки додому продовжив службу на Херсонщині. Місцеві з теплотою згадують Василя. Це був маленький, хрупкий хлопчик з допитливими оченятками. Йому все було цікаво. І він до всіх речей, до товаришів, він дуже бережно відносився. От так якось він нікого не обідив в своєму житті. Мій син з першого дня з Василем. З першого деньочка до останнього. В одному окопі були, дружили разом. Я завжди казала: «Вася, бережи мого сина, він молодший». Священник, який годиться, освятив пам'ятну дошку, звучали й молитви за полеглих борців і за тих, хто зараз на фронтах. Окроплюємо цієї синої води во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Чи не найбільше болю та страждань війна приносить матерям. Проте герої-воїни у світлій пам'яті найдорожчих залишаються назавжди живими і найкращими. До мене все дуже: «Мамо, не плач, мамо, все буде добре, мамо, не плач, все буде добре». Отакий він дуже м'якосердечний, йому дуже всіх шкода було, всіх. Близько 400 жителів Війтовецької громади зараз у силах оборони захищають Україну. Не повернулися вже з війни, 12 чоловік, і зараз також от прийшла сумна звістка в громаду з Війтовець. Учасниками відкриття меморіальної дошки сьогодні є найрідніші люди воїна, односельчани, представники влади. Я не знаю, скільки найкращих людей ще мають загинути, доки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати. І мовчати, і плакати, і дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки Янгу. На території Хмельницької спеціалізованої школи номер 1 створили сквер на честь героїв. Шестеро випускників навчального закладу, котрі стали на захист України, а також батько учнів, уже не повернуться до рідних. Їх пам'ять увіковічнили стількома ж білими сакурами.
У Хмельницькій школі номер 1 з тугою та гордістю водночас відкрили сквер на честь наших героїв. Одним із них є Володимир Парій, котрий загинув в бою під Бахмутом 11 червня 2022 року. Мати із гіркотою називає сина відважним бунтівником. Каже, на фронт пішов добровольцем. До того працював у столиці правоохоронцем. Як він сказав, коли він надумав це йти, хто як не я. Дуже хлопці його любили, був відважний, завжди їх і в бою, і кругом прикривав. На честь двох оборонців, котрі загинули в АТО на сході України, на фасаді навчального закладу розмістили меморіальні дошки. У пам'ять про кожного полеглого випускника, а також батька учнів, рідні героїв та вихованці закладу висадили у сквері 7 білих сакур. На них, як символ пролитої крові, пов'язали червоні стрічки. Сквер наших героїв ми заклали у 2020 році. Зроблено це за кошти виключно батьківської учнівської громади. Чому білі сакури, скажу, тому що це символ швидкоплинності життя, по-перше. Біла сакура – це метафора життя. І це біль і скорбота, як символ, і водночас відродження життя. Рідні героїв з важкістю, але знайшли у цих сакурах певну розраду. Я, можна сказати, навіть зрадів, що така пам'ять залишиться в школі дітям. Загалом облаштування скверу обійшлося у 80 тисяч гривень. Кожен клас матиме на ньому свою ділянку. Нові ж саджанці нагадуватимуть учням про те, завдяки кому вони можуть навчатись і якою ціною виборюється перемога. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». Фахівці Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» закликають краян не нести штучні квіти на кладовища у провідні дні. Екологи кажуть, використані пластикові квіти тоннами накопичуються на полігонах, у посадках та лісосмугах. Окрім того, дехто із краян їх спалює, чого робити категорично не можна. Як альтернативу штучним квітам можна використовувати живі сезонні або багаторічні насадження – квіти у горщику. Здай кров, врятуй життя. До Дня прикордонника, який щорічно відзначають 30 квітня, курсанти та викладачі Національної академії Держприкордонслужби доєдналися до благородної ініціативи. Стали донорами, аби рятувати захисників та всіх, хто нині потребує переливання крові. Захисники державних рубежів у майбутньому, а зараз донори-благодійники. Курсанти Національної академії Держприкордонслужби доєдналися до колективної здачі крові. Серед добровольців – першокурсник Вадим. Розповідає, до цього жодного разу не ставав донором. Наважився через те, що у мене багато рідних військових і теж хочеться чимось допомогти. Навіть звідси, я, будучи в академії, нам не можна кудись виїжджати, щось це. Але все ж таки підтримати родичів дуже хочеться. І не тільки їх, всіх, хто захищає нас. А от Ростислав ділиться кров'ю не вперше. Відчуття, то все добре, почуваю себе дуже добре. Радий допомагати воїнам, які захищають нас. Загалом до масштабної акції «Здай кров, врятуй життя» цього дня доєдналися близько 200 прикордонників. Ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива і вкрай потрібна. Як зазначають лікарі, у час війни потреба у донорській крові виникає систематично, аби рятувати і військових, і цивільних. Кожен день потрібно кров, я вже говорю. Кожен день люди до нас приходять, кожен день люди здають кров. Але більшість ми даємо акцент на мінусову, з резусом мінусу. І третя плюс, четверта плюс, то теж дуже є необхідна кров. Але особливо зараз, в свій час, вся кров необхідна. З любими групами, з любими ресурсами. Загалом особовий склад Національної академії Держприкордонслужби регулярно долучається до донорства крові. Адже, як кажуть, захищати країну та її громадян важливо на всіх рівнях. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Цукерки, ППО, ковбаса, ЗСУ, буча, комбуча. В Україні хочуть карати штрафами за використання військової та патріотичної тематики із комерційною метою. Як таке рішення оцінюють мешканці обласного центру, дізнавалися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня». Ковбаса ЗСУ, цукерки ППО, буча, комбуча. В Україні, можливо, каратимуть штрафом за використання військової і патріотичної символіки у товарах на продаж. Як ви відноситесь до такого рішення? Тільки українське повинно бути. Бізнес собі роблять, негодяї, на фронт хай йдуть і допомагають солдатам. Вони бідні там стоять, захищають, а вони ковбасою тут названня бере, міняє там під свою користь.
бо хоче заробити. Нейтрально відношуся, не задумувалась про це. Це просто як хайп на цьому всьому патріотичному, я думаю, зараз. Використовувати це все раді того, щоб заробити більше грошей, мені кажуть, що це дуже неправильно. Мені важко відповісти на це питання. Добре. Я не можу якось в голові, тільки що просто слухала лекцію, тому не можу переключитися. Позитивно до цього відношуся. Це не бренд, це не якась святкова подія, на якій потрібно робити рекламу своєму товару. Так що я тільки позитивно до цього ставлюся. Ковбаса ЗСУ, цукерки ППО, буча, комбуча. Україні, можливо, будуть карати штрафом за використання військової та патріотичної тематики у товарах на продаж. Як ви відноситесь до такого рішення? У продуктових товарах? Так. Та, мабуть, не треба. Ну, взагалі, чи правильно, що використовують тематику війни як рекламний хід? Ні. Як рекламний хід – ні. Не треба цього. Опера в мініатюрі. У Хмельницькому лунатиме українська мистецька пісня. Твори Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Якова Степового, Дениса Січинського та багатьох інших українських композиторів, відомих широкому загалу, відтворять сучасні музиканти. Хмельничан та гостей міста потішать українською мистецькою піснею. В обласній філармонії презентують твори відомих українських композиторів-класиків. Перших 7 композиторів, які записані в цьому проєкті, це є Микола Лисенко, Яків Степовий, Кирило Стеценко, наші галицькі композитори Денис Січинський, Станіслав Людкевич, Стефанія Туркевич і Василь Барвінський, тернополянин. Музичні скарби відтворять співак Володимир Шагай та піаніст Віталій Бобровський. В унікальній концертній програмі «Настрої». Розповідають, на це артистів надихнув британський оперний співак українського походження Павло Гунька. Після зустрічі з ним він мені показав, що ми так трактуємо надалі, що піаніст і вокаліст – це рівноправні партії, і ми фактично творимо тут, зараз, на сцені, і це якась така новинка. У нього дуже багато новинок. Фактично, кожен раз, скільки я з ним не співпрацював, ми і записи мали, звукозаписи мали з нам, і заняття, де він нас, можливо, як то можна так сказати, своєї методики вчив. Ще 20 століття тому Павло Гунька започаткував проект, котрий мав на меті зберегти та відтворити творчий спадок 30 найвидатніших українських композиторів. Бібліотека створюється для кожного типу голосу. Якщо композитор писав якусь пісню, наприклад, для сопрано, тільки для сопрано, чи для баритона, чи для баса, то тепер одна пісня буде викладена на сайті наприклад, 8 тональностях, і будь-який голос може собі завантажити ноти і співати без проблем. Слухачі зможуть відчути себе частиною виступу, адже артисти і роялі розташовуватимуться у центрі залу, а глядачі – навколо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Навіть у нелегкий час війни важливо знаходити час для мистецтва. Українці сильні, ми обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо. Пройдіть цей шлях разом з Першим Подільським та дізнавайтеся про головне разом з нами. До зустрічі в ефірі!